Мерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. We are concerned about Russian aggression in Ukraine, Russian invasion in Ukraine that is being planned. We don't want war. We want to have free, democratic, independent country that determines its own outcome. Please put stronger sanctions on Russia. Please do not allow the Nord Stream to take place. Please support Ukraine. Thank you for giving Ukraine some military help. It is very necessary for our country to defend itself. From what we're hearing from the White House, what we're hearing from the British intelligence, Putin is planning to invade. And even though we are here and Ukrainians are all over the world, we want to help, we want to protect the country, we want to defend the country, we want to do what we can from here. And that is write to Congress, write to the White House, implore them to put stronger sanctions on Russia, put preventative sanctions on Russia, align with Ukraine. Help Ukraine get into NATO, because that ultimately delivers the security of Ukraine long term. Today there are rallies like this happening all over the world, and we're representing the Ukrainian community of San Francisco. I'm really happy to see so many folks here. Thank you for the Belarus folks to supporting us. Join me. Stand with Ukraine. Stand with Ukraine. Stop Russian aggression. Stop Russian aggression. Stop Russian aggression. Дуже вдячний і радий єдності українців. Єдності українців зараз в Україні, по всьому світу. І тут в Каліфорнії, як ми знаємо, що сьогодні такі акції відбуваються і тут, і в Лос-Анджелесі, в Сан-Дієго, і в багатьох інших місцях. Ми вдячні за підтримку, звичайно, Сполученим Штатам, за ту підтримку, яка надається, і політична, і в плані військової допомоги, які відправляються до України багатьма літаками, і ту зброю, яку ми отримуємо. Український уряд дуже серйозно насправді ставиться до ситуації, яка є. Просто війна для нас, для України, йде з 2014 року, і та загроза, яка існує, вона існує постійно, просто з більшою або меншою інтенсивністю. І Україні завжди з того часу приходиться боротися з нашим ворогом, з Росією. І ми вважаємо, що вдалося зараз консолідувати найбільший рівень міжнародної підтримки України з 2014 року. Перебування в Україні високих іноземних делегацій не лише демонструє широку міжнародну підтримку Україні в цій ситуації, але й суттєво знижує ризики загострення безпекової ситуації. Лише за минулий тиждень був візит прем'єра Великобританії, президента Туреччини, прем'єра Польщі, прем'єра Нідерландів, а також відбулися переговори нашого міністра закордонних справ з його колегами з Греції, Швеції, Нідерландії, Іспанії, Франції, Великобританії. Тобто, мабуть, ще не було такого тижня в українській дипломатії, коли така величезна кількість візитів відбувалася протягом цих 7 днів. Але ці візити, вони не відбуваються заради картинки, бо наші партнери привозять з собою конкретну безпекову чи фінансову допомогу і або оголошують про її підтримку, про її надання відразу після повернення. І результатом є також те, що Росія звідусіль чує від всіх одну й ту саму позицію, яка є узгоджена з Україною. Ми знаємо, що партнери чують від Росії і прагнемо, щоб не відбувалось жодних домовленостей про Україну без України. Весь західний світ зараз демократичний говорить з агресивною Росією єдиним голосом. Наші партнери відповіли тверде «ні» на всі неправомірні ультиматуми Путіна щодо України. Це все свідчить про те, що стратегія залякування з боку Москви, вона не діє. Як каже наш міністр закордонних справ, ризики залишаються, і ми дійсно продовжуємо готуватись до будь-якого сценарію, але ми віримо в те, що цей раунд поки що Росія, мабуть, програла. Тобто всі ці візити демонструють також те, що Україна є важлива для світу, Україна є активним учасником міжнародної політики, і це один з ключових елементів нашої стратегії. Україна важливий партнер, і нас приймають вже як Західну Україну, як невід'ємну частину Заходу. І ми переконані, що ми демонструємо і доводимо партнерам, що майбутнє євроатлантичної безпеки сьогодні вирішується в Україні. Коли нам хтось погрожує, то іноземні лідери їдуть в Україну і стають з нами пліч-о-пліч і підкріплюють ці візити конкретною допомогою. Отже, вірогідно, керівництво Російської Федерації розраховувало, що Україну залишать наодинці, але все відбулось навпаки. На самоті залишилась Росія зі своїми військами та погрозами. Щодо перспектив,
Ми не будемо йти шляхом чергових односторонніх поступок Російської Федерації. Настав час Росії робити ці поступки і демонструвати щиру зацікавленість у мирі, яку вона декларує. І Україна готова до конструктивних переговорів, але ніхто не буде на нас тиснути, ніхто не буде нас ні до чого примушувати, тому що Україна вже достатньо зробила для миру, а зараз черга за Росію. Тому віримо в Україну. Сьогодні Україна має потужну армію, безпрецедентну міжнародну підтримку та віру українців в свою державу. Тому stand with Ukraine, слава Україні! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Слава Україні! Героям слава! Українські щабри, ми представники Global Білорусь, сьогодні з вами. Ми прийшли, щоб сказати своє білоруське слово у підтримку українського народу, який змагається за свою незалежність. У нас, у білорусів і українців, один льос. На жаль, сьогодні і один ворог, супроч которого ми змагаємося. І цього ворога зовуть Путінщина, який собою уявляє метастазу былого большевізму. У нас таким метастазом з'являється лукашизм. І коли ми будемо разом, я скажу словами білоруського гімна, і вийдемо щільними рядами супроть цього ворога, перемога буде за нами. Слава Україні! Живе Білорусь! No Putin, no war! No Putin, no war! Sanctions on Russia now! Тулузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна На данный момент я осталась вообще без ничего. Этот раз вообще загорелась как-то, так что уже и крыша горит, было настолько подготовлено. Вот. Мы только успели повыходить, огонь гнался за нами. Боже, думаю, Господи. Прямо на крышу уже стреляют, уже... Я говорю, давайте отходите, стреляют этот шифер. Шифер убивает. Зачем это надо?
самая главная цель – изменить образ жизни людей. В основном так мужской такой коллектив. Обращались к Богу, я проводила эти утренние молитвы, собрания, рассказывая о том, что каким должен быть человек. Вот. Всем нравилось. Вдруг оттуда мгновенно загорается. Причем так сильно огонь. И причем так быстро несется. Я в ужасе была. Я не знала, куда кидаться, что делать. Последние 5 лет это какое-то нашествие. Кому что делать плохого? Ой, мне ж сейчас дурно становится. Сделать ничего не могу, оно трещит, горит. Неужели не можете найти? Ни свидетелей, никого, ничего нету. Это повторилось уже не один раз. Вот это, что вы видите здесь, эти обломки. Были, ну, как бы угрозы, были предупреждения, были своенравные, такие самоуверенные заявления. Если у людей сердце расположится, вот, каким-то образом собрать именно сумму денег, то мы быстро восстановим все это. A family-owned company, Divine Enterprises, is hiring Class A drivers for high-paying jobs with excellent full benefits. We offer established contracted routes, flexible schedule, work and home life balance, industry-leading pay rates, and our drivers enjoy monthly safety and performance bonuses, 401k pension plan, and generous benefits. Divine Enterprises has a brand new terminal in Placer County, dedicated dispatch team, as well as brand new trucks and equipment. We also offer extensive training programs for new drivers. Divine Enterprises is a place to call home and build your career as a professional driver. Join our team today. Call 916-781-7200, extension 223.